Привіт! Я буду готувати сьогодні паску. Для опари мені потрібно 100 г борошна, 350 мл молока теплого, 100 г цукру, 80 г пресованих живих дріжджів. Для тіста 6 яєць, 280 г цукру, кіло 100, кіло 200 борошна. Борошно просіяне. Сметана 150 г, у мене сметана 20% жирності. Масло вершкове 150 г, маргарин 72% жирності 100 г, родзинки або цукати 280 г, цедра 2 лимонів та за бажанням цедра 1 апельсина. Ванільний цукор 20 г та пів чайної ложки куркуми. Подрібню дріжджі. Всипаю цукор та вливаю молоко. Борошно. Вливаю решту молока. Накриваю харчовою плівкою. Накрию рушничком зверху та поставлю в тепле місце, щоб опара підійшла. Б'ю яйця в миску. Можна збивати яйця окремо, жовтки від білки, я цього робити не буду, зіб'ю разом. Збивати буду міксером. Всипаю цукор та продовжую збивати. Збивала яйця приблизно 6-7 хвилин до ось такої піни. Розтоплю масло та маргарин в мікрохвильовій печі. Масло та маргарин розтопились, додаю сюди сметану. Масло та маргарин не повинні бути гарячі. Опара підійшла в 3 рази. Вливаю сюди масляну суміш та додаю опару сюди. Перелью це все масло в більшу ємність. Всиплю сюди ванільний цукор та пів чайної ложки куркуми. Буду вводити частинами борошна. У мене тут кілограм 200 грам. Борошно у мене просіяне. Далі буду мішати руками.
Вимішувала тісто хвилин 5-6. Накрию тісто харчовою плівкою та рушником. Поставлю в тепле місце приблизно на 2 години, щоб тісто підійшло. Натру цедру лимонів та апельсину на дрібну тертку. Натирати тільки жовту та оранжеву частину, білої не терти, тому що буде гірчити. Цукати та ізюм я заляла гарячою водою на хвилин 10. Потім зляла воду та замочила їх в алкоголі на декілька годин. Краще їх замочити на ніч. Даю сюди 3 столові ложки борошна. Та добре перемішати. Всипаю сюди цедру натертого лимона та апельсина. Всипаю родзинки з цукатами. Змащую руки олією, у мене тут 20 грам олії. Та вимішую тісто. Знову накриваю тісто харчовою плівкою та рушничком. Поставлю в тепле місце іще на годину 30 хвилин, десь так приблизно. Тісто вже дуже добре підійшло, розподілю їх по формочці. Буду накладати 1/3 формочки тіста. Змащу руки олією. Сховаю родзинки всередину тіста, щоб вони не згоріли. Накриваю паски рушничком, нехай ще підійдуть. Паски вже добре підійшли, буду пекти їх на 170 градусів, можна на 180, це залежить від потужності духовки. Буду пекти 40 хвилин, 20 хвилин без фольги та 20 хвилин з фольгою. Пасочки пекла 45 хвилин. Ось така кількість пасок в мене вийшла з цього рецепту. Якщо при випіканні верх паски сильно засушився, його можна збризнути водою, поки ще паски гарячі, та накрити рушничком. Мої паски вже майже охололи, я приготую желатинову глазурь. І ще покажу вам всередині пасочка, яка вийшла. Трошки підгоріло, нічого.
М'ягенька, в міру солодка. Якщо любите більш солодке, то можете додати трошки більше цукру. Приготую желатинову глазурь для намазки пасок. Беру 1 чайну ложку желатину з гіркою, так? Та вливаю сюди 15 грам води, це 2 столові ложки. Відставлю в сторону, нехай желатин набухне. Всипаю в сотейник з товстим дном цукрову пудру, у мене 220 грам. 1 чайну ложку ванільного цукру. 40 грам води. Та 1 столова ложка соку лимону. Поставлю на вогонь та провару 1-2 хвилинки. Вимикаю газ, нехай постоїть хвилинки 4-5, щоб охолов трошки. Желатин добре набух, я його підігрію у мікрохвильовій печі трошки. Виливаю желатин сюди. Зіб'ю міксером до густого стану. Змастити паски глазур'ю. Якщо ви не встигли і глазурь вже загусла, її можна розігріти на водяній бані. Прикрашу сушеною журавлиною та цукровим декором.